Марата. Фронтовий кореспондент знову в ефірі. Набережна. День перемоги сьогодні. День Побєди. Один із праздників, який не релігіозний, а найсамий великий у нас залишився в пам'яті. Слава ветеранам, всім, хто поліг. Ви чуєте, отам співає знаменитий Вано із фільму «В бой йдуть одні старики». На самій набережні не виходить знімати, стільки народу. Господин Вілкул, там ми бачимо на задньому плані Дніпро. Міст через Дніпро, так називаємий новий. Ось прогулка по Дніпру. Сам Дніпро не знімаю, грязний, страшний. І знаменитий фонтан «Білий лебідь», який проєктував і робив один із випускників нашої школи, Ігор Ушпік. Все, ось подивіться. Красота. Колись ми тут зажигали на Сергії Прокоп'єві, к сожалению, порізали його вже на металолом. Хто помнив, 87-й год, ребята, як прийшли ми з армії, що тут витворяли. Так що, да. Бачите, красиво на тій стороні. Приближати не буду, там навіть в масив сонячний, регата по Дніпру, пожалуйста, в честь Дня Побєди. Не знаю, буде мене чуть, бо грузин, звісно, співає ловко і, саме головне, голосно. Багато людей. Одна із красивіших набережних Європи, вона наша. Вона кохана моя супруга зайнята. Комусь, як завжди, дзвонить, перезвонює. Гляньте, стільки людей. А на задньому плані готель Дніпропетровськ, в якому був колись знаменитий ресторан Дніпропетровськ, в якому ми теж погуляли славетно в своє время. Ох, і помню, було діло. Зараз набережна зовсім помінялася. Все цвіте, все красиво. Поліції кругом, Нацгвардії, тому що ті уроди, по-другому назвати не можу. Націоналісти хренові. Обіщали провокації і так далі. Так що багато, звісно, всього. Ми і так перший раз, я не знаю, за стільки год вибрались на Дніпро на своєрідні фотографії. Патрульна поліція плава навіть в нас зараз по Дніпру. Красота. Красота. Так, що? Може, ще щось знімемо, може і ні. Ну ні, як дуже багато людей. Спасибо. Следующее. Ось ще один із героїв ескадрилі стоїть. Це этот, як його? Талашко це чи ні? Ну, то я песню пел, дефіцію читав там. Один із учасників. Ми танцювали. Потанцюємо. Давай, ладно, буду заканчувати. Только чтобы не вступить потенциал.